62-гі всеукраїнські змагання з класичного парашутизму стартували успішно. Рівненщина вперше приймає змагання такого рівня. На аеродром Воронів з'їхали спортсмени-парашутисти з усіх спортивних клубів України, щоб продемонструвати вищий пілотаж в стрибках. Ми проводимо відкритий чемпіонат Товариства сприяння оборони України. От, значить, і кубок, відкритий кубок Товариства сприяння оборони України. На сьогоднішній день присутні в нас 43 учасники, значить, з 11 організацій України. Тут присутні майстри спорту міжнародного класу, рекордсмени світу, значить, і молоді спортсмени. Змагаються спортсмени у двох категоріях – приземлення на точність та акробатичні вправи. В першій дисципліні учасники змагань повинні приземлитися на центральну мішень розміром в 2 сантиметри. Усі заміри ведуться за допомогою електроніки. Якщо спортсмен не попав точно в ціль, судді оголошують, наскільки він відхилився в сантиметрах. Рівненська команда вже має перші приземлення на мішень в яблучко. Кажуть, вдома навіть погода допомагає. Погода супер, супер. По-перше, ми вдома. І свої метеоумови ми дуже добре знаємо. Ви бачите, чуєте, це сигналить зумір, там такий динамік. Це є тим, що попали нуль, тобто нульовий результат. Це максимальне, що може показати парашутист, це класичний парашутист, це ноль. Акробатичний стрибок хлопці виконують з висоти 2200 метрів, при цьому роблять ряд обов'язкових вправ. Учасник змагань з Вінниці, майстер спорту міжнародного класу Олександр Кутя каже, про фаворитів говорити поки рано, оскільки парашутний спорт дуже непередбачуваний. Говорити о результатах після першого тура ще дуже рано. Погода непредсказуеме діло, тому зараз погода хороша, спокійна, ну і якби результати у всіх неплохі йдуть. Буде погода ускладнятися, відповідно, буде більше ошибок, більше промахів. Тобто говорити про те, що там є явний фаворит, особливо в точності, не приходиться. Тобто один сантиметр в сумі може вирішити роль не тільки першого місця в точності, але й місця в двоєборі. Закінчаться змагання у неділю, 9 вересня. Тоді і стануть відомі імена чемпіонів. А поки хлопці використовують усі можливості для стрибків і сподіваються, що до кінця змагань погода не зіпсується. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.